Все життя в освітянській сфері. Микола Ткачук – вчитель історії та правознавства. Коли здобував першу вищу освіту, мріяв працювати в університеті. Та приїхавши у рідне село Грузевиця, зустрів свою майбутню дружину. Спільно вони вирішили залишитися і розвивати місцевий навчальний заклад. На посаді керівника відділу освіти Хмельницької райдержадміністрації неодноразово залучав кошти на покращення умов для навчання дітей. Довгий час школа ніяк не могла вирішити, скажімо так, це питання. І за рахунок коштів державного бюджету, тобто державних субвенцій, за рахунок фонду об'єкт, який фінансується державного бюджету, було розпочато будівництво харчоблоку. Один в полі не воїн. Із таким переконанням крокує життям та працює Олена Мороз. Свій трудовий шлях починала вчителькою української мови та літератури. Згодом очолила Захаровецький ліцей. Там керує вже 15 років. Каже, усі труднощі в роботі допомагає долати дружній колектив. Якби не було гарного такого нашого потужного, єдиного, міцного колективу, то не було б гарної великої праці. Хочу сказати, що з часу, коли ми об'єдналися в громаду, набагато легше вирішуються проблеми, питання щодо зміцнення матеріально-технічної бази. Колись рятував життя, нині рятує громаду. Михайло Дзісь працював хірургом у місцевій лікарні. Коли почалося реформування галузі, вирішив змінити вектор і очолити новостворену громаду. Нині у його підпорядкуванні понад 20 населених пунктів. Пан Михайло каже, із самого початку було дуже важко. Адже коштів протягом усієї незалежності на розбудову селищ фактично не виділяли. Тому зміцнювати громаду та модернізувати соціальні заклади довелося з нуля. Завдяки нашим зусиллям спільним ми провели величезну роботу, яка відображається в утеплених школах і садочках, проведенні модернізації опалювальних систем закладів освіти, забезпеченням всім необхідним новоукраїнської школи. Пан Іван все життя проживає у Чорному острові. Про переїзд навіть ніколи не думав, бо у своєму селищі любить все. Каже, разом із родиною постійно працюють задля людей. До слова, нещодавно він із дружиною вирішили підтримати ініціативу дітей та відкрили невеличку кав'ярню. Тому що діти повинні теж мати роботу, і вони повинні на себе працювати і не їздити в Хмельницький, бо кращого місця немає, як Чорноострів. Я тут виріс, я тут родився, і тут 51 рік я прожив. І що тут треба, якщо є річка, і не одна, є ліси, і не один, є місця для відпочинку. Все є, тільки живі радій. Валентина Мисюк вже 18 років директорка Бережанської школи. Коли обирала професію, вирішила піти шляхом своєї мами, яка теж була педагогиною. Їхню династію продовжила й донька. Свою основну роботу пані Валентина поєднує із депутатською діяльністю. Наважилася на такий крок, аби допомогти розвивати громаду. Було вирішено багато різних питань. А саме було будівництво проведено, електроосвітлення вулиць, ремонт доріг, було виділені додатково кошти на капітальний ремонт шкіл, будинків культури. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.